Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Дві людини загинули та троє травмувалися в аварії біля села Біла Тернопільського району. На проїзді доріг Біла Чистилів відбулися ДТП з травмованими між автомобілями ВАЗ та Шкода. Петро Порошенко підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. Тернопільські школярі долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Завжди я перехожу цю дорогу, тому що я ходжу на танці, і я завжди дивлюсь наліво, направо. В обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелеченя» цього року перемогла команда Чортківської гімназії імені Шашкевича. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали, далекі. Були такі, що взагалі ми не знали, але навгад йшло. Дві людини загинули та троє травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді. Аварія трапилася на перехресті сіл Біла Чистилів Тернопільського району. Там зіткнулися автомобілі «Шкода» та «ВАЗ». Більше у сюжеті Тараса Бурака. Це перехрестя між селами Біла та Чистилів. О 13:30 на місці ДТП працює слідчий. Коментувати та представлятися на камеру він відмовився. Про аварію розповіла інспектор патрульної поліції Анастасія Курушин. Сьогодні на службовий пункт отримали повідомлення про те, що на перехресті доріг Біла Чистилів відбулося ДТП з травмованими між автомобілями ВАЗ та Шкода. Водій та пасажир автомобіля ВАЗ загинули на місці аварії. Автомобіль «Шкода», у якому перебував водій та двоє пасажирів, вилетів у кювет. Трьох людей – водія та пасажирів автомобіля «Шкода», які травмувалися у ДТП, доставили до Тернопільської обласної університетської лікарні для огляду. Але там нічого страшного. Були доставлені пацієнти. В середній легкій ступені важкості травми отриманої. Всі амбулаторно оглянутих, важких наслідків ДТП немає, які зроблено записи, проконсультовані нейрохірургами, торакальними хірургами, які відправлені на подальше лікування по місцю проживання. Жителі Кременця, це одна машина, ці шуці. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини. Сьогодні президент України Петро Порошенко підписав закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Як це було, дивіться. І сьогодні цей історичний день. Для мене висока гордість, висока честь поставити підпис на цьому документі. Дуже дякую. Я наголошую, і парламент це підтвердив, що цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. І лише політична сила, орієнтована на Москву, в основному вона не підтримала цей закон. Але це ще більше доводить, що ми рухаємося в правильному напрямку. Вчора голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав мовний законопроект, за який проголосували майже місяць тому. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. Раніше підписати закон Парубій не міг, бо нардепи від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя» зареєстрували 4 постанови про скасування ухваленого закону. На їхню думку, була порушена процедура голосування. Обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду. Стосовно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного карательного закону. Ми вже підготовили конституційне подання, зараз збираємо підписи.
Скасувати ухвалений закон Конституційний суд може, якщо встановить, що його норми не відповідають Конституції. Однак таких норм там немає, каже один із авторів законопроекту Микола Княжицький. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Верховна Рада України ухвалила цей закон 25 квітня. За проголосували 278 народних депутатів, проти 38, утрималися 7, не голосували 25. У ньому, зокрема, йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо – більш ніж половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Богдана Сарабун, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик. Новини. Законопроект у першому читанні Верховна Рада ухвалила 4 жовтня 2018 року. Близько 4 місяців тривала підготовка мовного законопроекту до другого читання. За цей час парламентський комітет з питань культури та духовності опрацював 2082 поправки народних депутатів. 28 лютого парламент розглянув мовний законопроект у другому читанні. Нагадаю, рік тому попередній закон про мову авторів Ківалова-Колісніченка, ухвалений за часів Януковича, Конституційний суд визнав таким, що не відповідає нормам основного закону. На думку судді, Верховна Рада під час голосування за документ порушила процедури розгляду та ухвалення. У Києві під Верховною Радою відбувся мітинг власників автомобілів на номерах з іноземною реєстрацією. Він тривав 9 годин. Учасники вимагали продовжити дію пільгового режиму на розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Серед учасників акції було близько 100 тернополян, повідомив телефоном новинам голова тернопільського осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський. Він розповів про вимоги учасників. Зробити відтермінування дії карального закону. Оцей законопроект 84-88, зараз він, по-моєму, 26-12. Принаймні, хоча б на півроку відтермінувати. Захистити людей, штрафу 170 тисяч гривень від виконавчих проваджень, від арештів майна, від, так каже мій товариш, переслідувань. От. І також, скоріше за все, що саме стане, що може бути, це ж і конфіскація авто. Лідер об'єднання «Автоєвросила» Олег Ярошевич каже, сьогодні зустрівся із головою податкового комітету Ради Ніною Южаніною. Вона пообіцяла, що вимоги завтра розглянуть на засіданні комітету. Ми вимагаємо основним тезисом все-таки відтермінувати термін, дату прийняття закону, карального закону 84-88, який має вступити в силу 24 травня і прогнозує для кожного українця штраф в розмірі 170 тисяч гривень. Це основний тезис, тому що сьогодні у нас дуже багато, ну скажімо так, моментів і нюансів, які ми б хотіли змінити. Ми будемо сьогодні стояти дійсно до завтра. Учасники мітингу завтра о 12-й годині знову збиратимуться під Верховною Радою. Нагадаю, щоб переоформити автомобіль з іноземною реєстрацією, знижка 50% діяла до кінця лютого. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин. До держбюджету надійшло більш як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині за пільговий період розмитнили 4379 транспортних засобів. Їхні власники сплатили понад 270 мільйонів гривень митних платежів, повідомила начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. З 24 травня поліція почне штрафувати тих, хто користується транспортом на іноземній реєстрації. Якщо ж водій прострочить розмитнення більш як на місяць, заплатити доведеться 170 тисяч гривень або автомобіль конфіскують. Двадцять 28 п'ятикласників Тернопільської школи номер 14 сьогодні наносили попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки в Тернополі. Таким чином діти долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Допомагали школярам тернопільські патрульні. Тривала акція близько півтори години. Подробиці у сюжеті Анжели Шови.
Перед початком акції інспектори патрульної поліції розповіли дітям про правила безпечної поведінки на вулиці та вручили безпечний набір школяра – 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. П'ятикласник Дмитро Дармограй з допомогою трафарету білою фарбою наносить застережний надпис. Ми розмальовували трафарет з надписом «Візьми дитину за руку». У мене тільки один раз було, що я не переходив на пішохідній доріжці. П'ятикласниця Діана Мовчко вперше бере участь в такій акції. Дівчинка каже, правил дорожнього руху дотримується. Завжди я перехожу цю дорогу, тому що я ходжу на танці. І я завжди дивлюся наліво, направо. Навіть якщо немає машини, я ще раз дивлюся наліво і направо. За словами інспектора патрульної поліції Ігора Івасєва, акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ми маємо такі трафаретні трафарети, які будемо носити надписи, надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На жаль, дорослі вже учасники дорожнього руху нехтують такими елементарними правилами. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, так, але ми постараємося тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. Коли ми учимо, розповідаємо словесно, це одне сприйняття. Але коли дітки виходять на вулицю і вживу можуть перейти дорогу, і при тому, що біля них ще є і представники поліції, це вже треба задуматись вдвічі, як правильно застосовувати ці правила на практиці. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Акція «Відповідальний пішохід» сьогодні стартувала по всій Україні. У Тернополі до неї долучилися, окрім учнів школи номер 14, також і школярі навчального закладу номер 15. Акція є одним із заходів всеукраїнської операції «Пішохід», яка розпочалася 1 квітня і триватиме до 16 травня, повідомив інспектор патрульної поліції Тернополя Ігор Івасєв. У Великих Бірках відбулася презентація документальної книги «Юрій Федаш. Командир морського тральщика Черкаси». Її написала місцевий педагог Ольга Урманець. Книга про уродженця Тернопільщини Юрія Федаша, командира тральщика Черкаси, який разом з екіпажем у період окупації Криму відмовився здаватися ворогу і робив спроби прорватися із заблокованого росіянами Дунузлава. Ольга Урманець розповідає, у книзі зібрали матеріали про життя та військову кар'єру Юрія Федаша. Інформацію шукали в інтернеті, офіційних виданнях, спілкувалися з Юрієм Федашем, рідними та близькими моряка. Збір інформації йшов для того, щоб ми могли передати нашим дітям, нашим молодому поколінні пам'ять про ті події, якими свідками ми їх є сьогодні, ну і, звичайно ж, про нашого мужнього героя Великих Бірок. Інформації було багато у відкритих джерелах. Ми цю інформацію відслідковували, зберігали, узагальнювали, систематизовували. Збираючи цю інформацію, бачили, що вона є неповною, вона потрібна конкретизації. І тому ми дуже раді, що Юрій Петрович з нами почав співпрацювати. Він фактично надав нам спогади тих подій. Кульмінацією книги, за словами автора, є спогади капітана про події на озері Дунузлав. Юрій Федаш розповідає, блокада українського флоту тривала з 3 по 27 березня 2014 року. З усіх українських кораблів, які перебували в Криму, тральщик «Черкаси» був найвитривалішим. Це був єдиний корабель, який не спустив прапора в Криму. І, відповідно, коли вже всі частини були захоплені, він ще декілька днів боровся, намагався маневрувати, щоб не бути захоплений. Коли вже корабель вийшов зі строю, зламався, тоді тільки був захоплений. Книга «Юрій Федаш. Командир морського тральщика Черкаси» вийшла накладом 100 примірників. Її передадуть школам та бібліотекам області. Видання також поповнить фонд музею військово-морських сил, який створили в обласному центрі, повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.
В обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелеченя» цього року перемогла команда Чортківської гімназії імені Шашкевича. Друге місце посіла команда Борщівської гімназії імені Андріяшика, третє місце розділили команди Козівської гімназії імені Герети та Заліщицької державної гімназії. Про це повідомив організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. На заході 180 учнів 5-8 класів із 14 районів Тернопільщини зіграли у вікторину, змагалися у комбінованій естафеті. Олімпійське лелечення організовував обласний осередок Національного олімпійського комітету. Як відбувався захід, бачила Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на одному із спортивних майданчиків Тернопільського національного економічного університету. Цього року тут відбувається змагання «Олімпійське лелечення». Перед початком змагань – відкриття. На ньому присутня олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна. Вона фотографується разом із дітьми і роздає автографи. Такі змагання потрібно робити, тому що це в першу чергу популяризація спорту і здорового способу життя, олімпійського руху. Після відкриття команди грають у вікторину. У ній 30 запитань на спортивно-олімпійську тематику. Я записувала і читала, а всі вирішували одною командою. Деякі завдання були важкі, деякі легенькі, які ми знали, далекі. Були такі, що взагалі ми не знали, але навгад йшло. Щойно ми брали участь у вікторині. Там були питання, що таке НОК. І це Національний олімпійський комітет. Далі на стадіоні представлення команд. Це команда «Олімпійське лелечення» зі Збаража. У ній 12 учасників. Презентацію готували близько місяця, розповів учасник Тимофій Радібов. Нас готував наш вчитель фізкультури Лариса Іванівна. Ми готувалися в нашій школі, в залі, і готували ми плюс-мінус місяць. Команда загальним виступом задоволена. На сусідньому полі відбувається комбінована естафета. Суть цієї естафети полягає в тому, щоб скомбінувати велику кількість видів спорту. Тут і включає футбол, баскетбол, регбі, різні гімнастичні вправи. Красавчик, давай, малий. Суть естафети полягала в тому, що треба було перестрибнути один забор, потім під заборчик лягти, потім знову перестрибнути, але треба не черкати заборчик під низ, бо будуть штрафні бали. Я думаю, що я справився нормально, але міг ліпше. Моя естафета полягала в тому, щоб пробігти, сама перша я розпочинала естафету. Хотілося б трошки швидше пробігти, але в принципі результатом задоволена. Змагання «Олімпійське лелечення» на Тернопільщині відбувається 9-й рік, розповів організатор змагань від осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. Щоб доїхати до обласного етапу, був перший етап в школах, потім в районах, в громадах вони змагалися. І переможці своїх районних там і громадських етапів, вони приїхали сюди на фінал. Переможець нашого обласного фінального етапу поїде в Артек, Київ Артек, Пущу-Одинцю. Це традиційно, там на цілий тиждень вони виїжджають, там відпочивають, змагаються, зустрічаються з олімпійцями. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Всеукраїнські змагання серед школярів «Олімпійське лелечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором і організатором заходу є Національний олімпійський комітет України. Він в області діє 21 рік. Як повідомив заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко, торік участь у змаганнях «Олімпійське лелечення» взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.